Володимир Сироватко – у колишньому військовослужбовець. Став на захист України ще у 2014 році. І через два роки разом із дружиною вони вирішили всиновити трьох дітей – братиків Артема, Максима і Миколу. Саму ідею, думку усиновити ми виношували досить давно, кілька років, але вже остаточне таке рішення ми прийняли, коли повернувся з війни в 2015 році. І тоді вже активно почали вивчати це питання, а головне – робити якісь кроки, збирати, готувати документи і стати батьками. Загалом у Вінницькій громаді 133 родини всиновили та виховують хлопчиків та дівчаток. З ними на постійному зв'язку – фахівці соцслужби. Служба у справах дітей постійно відвідує ці сім'ї, контролює, слідкує, чи все в них добре, допомагає в тих питаннях, коли трапляються якісь непорозуміння, сім'я не знає, як вийти з цієї ситуації. До Дня всиновлювача у Вінниці 7 родин отримали фінансову допомогу від міської ради – 3 тисячі гривень на одну дитину. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».